ранку, пані Люба. Доброго ранку, Радміла. Привіт, я почні. Перша я. Нічого ж. Не перша. Але дякую за те, що заходите, підтримуєте. Володимир, на силу Божу трошки подивлюся ваш стрім. А що там таке? Володимир, чим ти зайнятий так сильно? Ану, розказуй, признавайся, що це ви там робите? Я цибулю обпинаю. Нині вибрала. О. Цибуля вище середнього, ну, не така, як там того року була, але дав би Бог, щоб та гарно лежала. Буде все добре. Леонора. З добрим ранком, Любочка. Добрим ранком і вас, Леонорочка. Всього вам самого найкращого. Хтось сказав вітамо. Га? Хтось сказав вітамо. Мало. Так, Володимир, бо Наталя окабаніла. Кожен день ходить до Борщова. Ну і що? То що тобі мішає? Жопу в жменю і за нею. Разом, дід. Значить, щось треба, раз ходи. А як ти думав? Так, Радміла, як себе почуваєш? Все добре, Радмілка, Галинка Рудова. Любочка, вітаю вас. Доброго ранку, доброго здоров'я. Доброго ранку і доброго здоров'я. Ти собі відро взяв, що кришити? Що думаєш? Тільки в моє відро будеш кришив? Ну, ти все, вперед. Так, стояти. Куди побіг? Володимир приходить і мушу за нею. Як хвостик, бо її скучно. Ну, а ти як думав? Ну, а ти як хотів? Жінку мати молоду. І щоб вона не скучала, ну, а ти як хочеш? Вперед! То наоборот тішся, що вона хоче, щоб ти з нею ходив. А ти як думав? Є, є, в хліві! Я ж не чула. Та й такі-то справи. Амалія, доброго раночку, Любочка. Доброго ранку, Амалія. Всього вам найкращого також. Вулдосев. Україна, так. Україна. Якщо тобі на тому лучше, то я можу дати того. Яка мені різниця, якщо я хочу сидіти? Візьми що собі відро, щоб мала куди ти робити. Піди банку граб, посидиш. Так, що ось такі-то справи. Іван, постав ближче відро до неї, буде тобі Бог казати. Іван, ти ще довго бавитися будеш? Що бавиться? Я бачила, що ти що воно робив. Я все бачу. Сидів, степірочку тенькав. Покажи десь. Трошки вище можна. Так, Леонора, Радміла, Володимир, привітики. Так, Наталя, доброго ранку, пані Люба. Привіт, Наталю, привіт. Цибуля така непогана. Середня, ну... Минулого року менша. Ні, минулого року більша була до тебе. Ну, ти мені розкажи. Менша була. Угу. Можеш на відео подивитися, яка була. Я тобі кажу. Як там справи, Наталю, у вас? Що там новенького? Що, смішно тобі? Зараз будеш робити. Ігласія. Я не знаю, що ви написали. Дмитрій, добре утро всім. Привіт, Дмитрій. Як там справи у вас? Гарного денечка тобі. Антон, не знаю, Антон, пишіть якось, щоб я могла прочитати і зрозуміти. Ольга Дробу, доброго ранку, Любачі. Можна козам давати перестиглі кабачки і огірки. Гарного дня, чого ж не можна?